Зродились ми великої години, з пожеж війни, з полум'я вогню. Кликав нас біль по втраті України, кормив нас гнет і гнів на ворогів. І ось ідемо у бою життєвому, міцні, тверді, незломні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти в бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий наріс свій. Велику правду для нас всіх єдину нас гордий клич народові несем. Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вища понад все.